1861 року на виборах в Австро-Угорській імперії були вибрані із русинів Угорської Руси до Угорського Сейма Адольф Добрянський, Юрій Маркуш і Олександр Шергелій. Значить, удачно воспользувалися русини правом, а русини оказалися політично організовані на виборах. Треба сперва вспомнити, що в 1848 році в Австро-Венгрії був сформований вперше Ужгородський русинський автономний округ. Тот округ, котрий пробив майже рік. В той час Ужгородський округ входили землі Пряшівщини аж до Попрада, Лемковина, Притисянська долина, Мараморош і другі. І от через 2 роки, у марті 1861 року, проходили в Австро-Угорській імперії перші вибори до земських сеймів, включно Угорського сейму теж. Так от, із наших русинів були вибрані там наші люди до парламента. Дуже важливо розуміти, що іменно воспользувалися правом, а це указало, наскільки вони були тоді вже політично свідомі, розуміли, і як народ підтримав своїх на виборах. Я собі думаю, як би могли і нині наші русини, коли йдуть у Закарпатті на вибори, добре би думали, кого вибирають. Доказаний факт політичної активності русинов. Раз одні йшли на вибори, а другі їх вибирали. У парламенті Адольф Добрянський предложив у кампанії перед виборами комплексну народну програму русинов. Які ото були требування? Яка була висока політична зрілость карпатських русинов, у той час свідчить та програма, в якій було виставлено від імені русинського народу. Адольф Добрянський предлагав по пунктам, перший пункт – утворення русинського воєводства подобно сербському, то єсть равного сербському народу. Друге – утворення русинського сойма, парламента. Третє – вибор єпископів для восточної традиції із числа русинов, бо що в той час уже туди забивалися не русини. Четвертий пункт – утворення Подкарпато-Русинської архієпархії, тобто нинішньої митрополії. П'ятий пункт – об'єднання комітетів областей, населених русинами, до єдної території в одну національну адміністративну єдиницю. І шесте – призначення русинських урядників, чиновників не лише на нижчому уровню, а й до вищих державних посад функцій. Сьомий пункт, мабуть, самий важний і передовий – требування русинов создання автономного штату на національній русинській території на тих 9 жупах. Правда, історія склалася інакше. Ужгородський округ був розпущений, но требування русинов тоді на всю імперію зафіксувалися як високі політичні требування, які вже в 1918 році реалізувалися сперва в державу русинов Руська країна, як автономія мадярська в державі, в Народній Республіці, демократичній. А вже в 19 році національна територія автономної держави русинов на їх від Карпат вийшла в состав, свободно вийшла в состав Чехословакії із іменем Подкарпатська Русь. Хто не знає, напоминаємо, що народ русинов на 1918 рік був з правом на самоопределення, і коли вони вирішили войти в состав Чехословакії, то, увага, тимчасово делегували Празі часть своїх національних прав в області гроші, банки, армія, границі. Все остальное Празі не давалося. У Чехословацькій республіці русини дістали свій статус, вписали його в Конституцію
1920 році. І от уже через 18 років, в 1938 році, Чехословакія перетворилася на федерацію трьох національних держав – Чехія, Словакія і Русинія, або Подкарпатська Русь. Все це йшло конституційним путем, і нині воно має велику славу.